Китай відправить до Росії своїх солдатів для спільних військових навчань за участю кількох інших країн, в тому числі Індії, Білорусі, Монголії та Таджикистану. Міноборони Китаю заявило, що спільні навчання жодним чином не пов'язані з міжнародною політичною ситуацією, вочевидь, маючи на увазі повномасштабну війну окупантів проти України. У повідомленні зазначається, що головною метою є поглиблення дружнього співробітництва з арміями та підвищення рівня стратегічної взаємодії між сторонами-учасницями. Такі навчання є частиною поточної двосторонньої річної угоди про співпрацю, тому проводитимуться вже не вперше. Нагадаю, Китай входить до переліку країн, які відмовилися запроваджувати санкції на. Росію після повномасштабного вторгнення на територію України